кажу, хай спитають, чи був хоч один з нашої сторони в шльомі? Жодного не було. Ніхто не подумав, ой, зараз кількому поразу тут голову поклонний череп, я до побачення вам. Ніхто не думав. А ви думаєте, ой, бля, мені 3 роки. Чи скільки там, скільки вам полагається за те, що ви перелізли через паркан сюди? Той шльом кинете тому, сука. Бля, ніяк не можу побачити, що він мені в очі буде. Я не вистачаю, що наші там загинули. Шльом, не можу сказати. Кінь сам, шльом, і ти стань тут. Хто зміє то? Тими своїми погонами, зв'язками він сюди не стане. Трошки страшненько. Він би стояв з тої сторони. Каже, да, поставлю пацанів, бо їх же не тронуть. Добре, ні, ні. Страшно. А чого? Ну 3 роки. Скільки років дають? Що? Які 3 роки? Ну дізбатись. Ні, то ж 3 роки дізбатись скільки? Скільки вам дадуть, якщо ви перелізли? Ні. Який там срок? Чи ви самі ще не знаєте? Чого хоч? Скажіть хоч чого ви боїтеся? 3 роки чи 5 років? Чого там? Щоб знати, хоч чого ви боїтеся, наскільки вам страшно. Бо може там по натурі рік всього. А ви думаєте, це ж рік. А як же ж я, бляха? Мене ж вичислять, так? Да? Отуда, зайшли туди на площу. Хто вас вичислив? Хто вас витягнув від тіля? Ніхто. А от та площа буде стояти вже до перемоги. От там уже як тут не розжив, там 150 людей не останеться. Тепер кожна ніч буде по 2-3 тисячі лишатися. І не будуть тут дівчата. Там будуть це вже такі, хто розуміє. Вони не бачать, вони знають. Ви думаєте, вони між собою там не переповідають жінку? Вони думають, там не гордяться ті, які розказують, а ми сьогодні, Він вчора вдома спав, бляха. Де він є? Він вдома вчора спав, коли тут діти, бляха, гинули. А тепер буде розказувати, хто чи ті, чи не ті. Ви когда там учились, вы имели право это сделать? Я имел право. Против меня свободный выбор. Мне Бог дал свободный выбор. Вы когда учились вот с ними рядом? Я у меня всегда Львовский беркута имели право отказаться разгонять силы. Не бить людей. Не, они этого не сделали. А кто же смелый такой? Ясно. Да. Выбрали. Может, мы пообсуждаем наш выбор вместе, я прошу брать камеру. Я знакомился в Громаде, что мы все снимаем. А что ты шепотом разговариваешь? Подтянитесь, потому что... Потому что я приехал в 7 утра с девчонкой.